святкувати 1 вересня, початок нового навчального року. Гадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку. Да, тільки з 1 вересня. Вчилися старанно, з великим апетитом. Осінь жовтоока одягла на мисто, принесла у хайки свято урочисте. Доброго дня! Вас вітає наша чудова сім'я! Дружно і весело, разом всі уж знання не чекають на пристані внуз. Святкова лінійка оголошується закритою. Всіх учнів запрошуємо на урок.